Було таке, що одна позиція у нас знищувала там по 20, по 30, скажімо так, ворогів, і після цього ворог все одно наступав. Вранці 24 лютого 2022 року, розповідає 28-річний офіцер Національної гвардії України Антон Демиденко, з 5-ї ранку готувався до державного іспиту у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Це виходить випуск з магістратури, було право Європейського Союзу почитати посібники. Ну, відповідно, почув всякі гучні звуки, подивився в вікно, а мої вікна, вікна моєї квартири якраз виходили на кордон з Росією. Було видно спалахи, чути звуки вибухів. 27 лютого вступив у загін територіальної оборони Харкова, каже нацгвардієць. Отримав зброю відповідно. Ми тоді намагалися якось організувати оборону нашого кварталу. Це район Олексіївка. Тобто вони заїхали з декількох напрямків: з напрямку Салтівки, з напрямку Олексіївки, це напрямок Білгорода, міста Білгород. І вже ходили їхні КАМАЗи, БТРи. І тоді пам'ятаю, що ми з батьком взяли нашу зброю, пішли до нашого товариша. Тоді, розповідає офіцер, він у бою участі не брав. В будинку там почали готуватися до оборони. Вже з балкону спостерігав техніку з цими зетками, ошками. Тоді росіяни заїхали в центр, і в центрі їх вже знищили підготовлені засідки наших сил оборони. В університеті закінчив військову кафедру, тож отримав звання молодшого лейтенанта, каже Антон Демиденко. Вирішив вступити до Нацгвардії. Єдина посада, яка у нас є, це командир взводу. Ти знаєш, що це таке? Ти знаєш, що ти будеш відповідальний за 30 людей. Якщо ти готовий, то ти вже заходиш, ми тебе не випускаємо з частини. Кажу, ну я для цього і приїхав. Перші бойові зіткнення відбулися на початку вересня 2022-го поблизу населеного пункту Уди на Харківщині, пригадує нацгвардієць. На той час село було окуповане. Перше зіткнення у нас відбулося буквально в той же день, коли ми заїхали на позицію. Тоді поранили мого товариша. Бруствер окопа прилетів снаряд з РПГ. Росіяни застосовували всі засоби ураження, які у них були, включно з системами ГРАД, мінометами, автоматичними гранатометами, СПГ. Ну і, звісно, намагалися здійснювати тиск піхотними групами. Наприкінці грудня 2022 року, каже Антон Демиденко, їхній підрозділ передислокували на Бахмут. Захід в Бахмут мені запам'ятався чомусь на все життя. Здійснювався він вночі. Перше, що ми побачили, вночі видно такі червоні, такі спалахи повільні. Ну, це були виходи російської артилерії, яка працювала дуже близько. У районі Забахмутки, говорить нацгвардієць, зайняли позиції на окраїні міста. Перша вулиця, якою закінчується Бахмут, була нашу лінію оборони. Ворог тоді тільки-тільки починав заходити в місто. Чи не кожен день ворог залазив в якісь хати, деколи обходив нас з флангів. У стіні, розповідає Антон, для спостереження вибили дірку. І завісили її ганчіркою, ну, на гвістках, щоб світло, коли попадало, не було видно. На перехрестя біля нас, метрів, може, дійсно 30-40, виходять три людини в російській формі. Один з них був з такою кобурою, знаєте, з радянською шкіряною. З Бахмуту підрозділ вивели наприкінці лютого 2023 року, каже нацгвардієць. Після були бої на Харківщині. Зараз, говорить офіцер, служить в одній з військових частин Нацгвардії на Хмельниччині. За словами Антона Демиденко, після перемоги планує працювати за спеціальністю юриста. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.